Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні у місті та області. Я Вікторія Андрушків. Разом зі мною працює Тетяна Миснікова. На початку коротко про головне. Волонтерів та військовослужбовців нагородили у День Збройних сил України. Вартість капітального ремонту сімейної амбулаторії номер 4 на вулиці Чкалова з 5 мільйонів 327 тисяч зросла до 11 мільйонів. У Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва сьогодні презентували книгу генерал-майора Служби безпеки України, учасника антитерористичної операції В'ячеслава Савченка. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Волонтерів та військовослужбовців нагородили у День Збройних сил України в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. В залі присутні військовослужбовці з різних частин Миколаївського гарнізону, ветерани АТО та ООС, волонтери. По черзі їх викликають на сцену. Серед присутніх Олег Хусаїнов. Працюючи відеооператором, паралельно, як волонтер почав їздити до зони АТО з 2014-го, за що й отримав відзнаку від президента України. Фактично, от скільки тривало АТО, стільки ми туди і їздили. Усяке бувало. Ну, за деяке взагалі і пригадувати не хочеться, тому що війна – це війна. Ну, а так, те, що ось це, в принципі, це не моя заслуга. Це заслуга тих волонтерів, з якими ми туди їздили, які не побоялися на передову на нуль. Обстріли, не обстріли, хлопцям треба привезти. Ну, ми не відставали, і слава Богу. Увага і маленьким волонтерам. Я малював малюнки, мама їх клала в носки і передавала військовим. Потім я почала в волонтерському посту, і там я готувала військовим бутерброди, і набивала їм сок та чай. Після нагородження розпочалась друга частина. Це театралізована програма з уривками з вистав нашого драматичного театру разом з військовим оркестром військової частини А-2062 військово-морських сил України. Ми сьогодні прибули в мій особовий склад військового оркестру Південної військово-морської бази. Наразі вже військово-морська база «Схід» у нас називається. Але ми сьогодні як глядачі, ми як святкуємо це свято, тому ми просто підтримуємо наших колег. Дуже раді, що Збройні сили України нас сильні, тримаються і ніколи на коліна не впадуть. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва сьогодні презентували книгу генерал-майора Служби безпеки України, учасника антитерористичної операції В'ячеслава Савченка. Роман має назву «Морський вузол». Чому морський вузол? Тому що события якби зв'язані. Чому морський вузол? Тому що події якби пов'язані з початком війни, початком, зародженням, встановленням добровольчого руху в Україні. Ось у конкретному місці, на Азові. Тому події пов'язані з морським узбережжям. Ну і сплетіння долі – це, котре ми виписали, взагалі-то символічне. Народилась така назва. Першою спробою описати події, які пережив, для В'ячеслава Савченка стало створення фотокниги. Та книга, вона появлялася. Ця книга, вона з'являлася етапами. Спочатку з'явилася, її перша глава з'явилася у вигляді фотороману, який ми взагалі-то зробили. Там є ще певний творчий колектив, котрий допомагав мені її зробити. Тобто я написав сценарій, написав текстуру. А потім все це зняли і зробили невеличкий фільм, і виклали його в YouTube. Але емоції вимагали виходу, тому фотороману виявилося замало. Захотілося написати повноцінний роман, говорить автор. Спонукало те саме, що спонукало Україну встати у березні 2014 року. Знаєте, був якийсь потужний підйом. Ось у мене він вилився у те, що цей підйом патріотизму, підйом хорошого чогось такого. У мене він трансформувався у те, що мені треба було якось емоції ці передати.
Олександр Бондаренко познайомився з В'ячеславом Савченком наприкінці минулого століття. У 2014-му бачилися у зоні проведення антитерористичної операції. Каже, товариш кілька разів звертався до нього, коли писав книгу, аби більш реалістично описати військову специфіку. У підсумку Олександр Бондаренко став прототипом одного з героїв роману. Там все написано. Там все написано. Саме вся історія. Як я пішов туди, як я воював, що зі мною відбувалося і як закінчив. Людмила Савченко – мати автора. Говорить, В'ячеслав володіє літературним талантом. І морський вузол не можна вважати його дебютом у цій сфері. Він з дитинства писав чудові вірші. Він романтик, він лірик, він такий, розумієте, він завжди чудові привітання писав віршованою формою. Тому він мені з армії присвячував, він пісні писав. В'ячеслав Савченко написав книгу за півроку. Вона вийшла накладом у 10 тисяч примірників. На морському вузлі автор зупинятися не збирається. У планах – продовження життєвої історії героїв роману. Наступна книга буде про повернення персонажів до мирного життя. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Вартість капітального ремонту сімейної амбулаторії номер 4 на вулиці Чкалова з 5 327 тисяч зросла до 11 мільйонів. Аби дізнатися причини збільшення вартості робіт, члени комісії Миколаївської міської ради зустрілися з директором підприємства «Житлопромбуд-8» Григорієм Стерпулом та підрядниками. Представниця фірми-підрядника пояснила, з чим пов'язані зміни вартості виконаних робіт. Представитися жінка відмовилася. Змінились прибиль, там процент на прибиль, і ще які ж 6,20, да. Різниця є. Да, 6 стало, а зараз 19 з копійками стало. За счет вот этих изменений произошло увеличение примерно на 500 тисяч. Остальные суми это 700 там з копійками из-за того, що увеличились об'єми. Які конкретно об'єми ми писали письмо, у вас є це до цього? Написали конкретные объемы, а именно появились два крыльца. Значит, в проекте мы предусматривали только отделку этих крыльев. Когда эту отделку сняли, оказалось, что там оно, вот этот кирпич, он весь сыпется. Ну, решили поменять. Ну, вроде логично. Ну, что мы будем клеить, непонятно на что. Второе, когда демонтировали стяжки, оказалось, что там стяжка из-за того, что плиты в разных уровнях, стяжка местами до 100 мм. Было заложено 20 мм. Увеличилась толщина стяжки. Потом при проектировании была неточность, была там горцовку приняли всего 2 мм, а по факту она была сколько? 40 мм или сколько, да. А горцовка это тоже дает большую стоимость. Про внесені зміни підприємство замовника не попередило. Ремонт розпочало у 2016 році. Роботи закінчили в жовтні 2018 року. Тут замінили покрівлю, демонтували всі перегородки, перепланували приміщення, замінили вікна, змонтували мережу електропостачання. Площа приміщення становить 500 квадратних метрів. Декабрь місяць. У нас були плани этот об'єкт здати, ну, как бы осінню. Декабрі, согласно да, договору. Осінню, ладно, ми, на декабрь. То есть ми хотіли здавати этот об'єкт людям, зробити, ну, приємне к Новому году, відкрити амбулаторію. Ми з вами, якщо сказати, що ми з вами не общались, це буде несправедливо. Тому що, ну, я був на тих совещаннях, ну, як мінімум, два рази я був здесь, це третій раз, і ви були у мене. То есть ми общались на эту тему много раз. И поэтому сегодня у нас бюджетной сессии просто не будет. Даже если мы пойдем на какие-то уступки, то бюджетной сессии просто не будет. Мы сейчас деньги не можем в декабре вам закупить. У нее нет денег. И, соответственно, что нам сейчас, какой у нас выход? Это мы можем сейчас на полгода отложить сдачу, наверное, вот говорить. Ну, я просто здесь считал, что как бы, ну, уровень компании такой серьезный, что можно спрогнозировать, что будет через месяц, через два. Григорий Стерпул каже, усі роботи необхідно сплатити. Есть! Доп работы, все, остановил объекты, забрал людей и ушел. Я в будущем так и буду делать. До всех объектов уже больше такого не будет. Своими деньгами работать. Стараешься, чтобы было лучше, попал в немилость. Хорошо, проверяйте. Я говорю, если я лишние деньги прошу, проверяйте, снимем. Вот если их назовут. Сумма 1 600 000, которую вы хотите дополнительно на этот. Возьмите смету проекта, посмотрите. Есть, пусть есть технадзор, который вы наняли, они проверяют, пусть он скажет, еще кто, проверяйте. Че, я же не сказал, технадзор, давайте мне деньги не проверять. Проверяйте, елки-палки, чего вы меня обвиняете? Проектную документацию проверяют в управлении капитального будівництва. Результат экспертизы представлять наступного тижня. Наше коммунальное предприятие УКС буде переглядати ці документи на відповідність виконаним роботам.
Тому у нас всі роботи, і в тому числі і скриті, які були виконані, зрозуміло враховані. Тому ми зараз подивимося, наскільки це відповідає, і десь на наступному тижні проведемо ще одну нараду з цього приводу, вже в приміщенні міськвиконкому. Будемо шукати варіанти виходу. Ми дуже хочемо цей об'єкт здати в грудні місяці. Ну, зрозуміло, що є збільшення заробітної плати, є зміни законодавства, там, пов'язані там, з податками. Це все зрозуміло, але не в два ж рази більше. Да? Тому, звісно, ми дуже хотіли б, знаєте, щоб ті попередні суми, які з'являються і за які ми, умовно, до яких готові, щоб так нас не збільшувалися в рази. Свій варіант рішення ситуації запропонував депутат Миколаївської міськради Сергій Карцев. Я би пропонував так. Технадзор, безусловно, должен об'єми пересмотрети. Я сказав, послушайте, да. Либо подтвердить, либо отвергнуть. Да, да. Второе. Ви йдете на встречу городу, ми його відкриваємо до Нового року. Третє. От гарантійне письмо здраве, якщо технадзор підтверджує письмо, з погашенням от цього остатка в першому кварталі наступного року. Не возражаю. Погашення першого кварталу. Вот таким образом. Вот это будет это рабочая схема, и тогда мы выходим. Ну, мы ее во вторник послушаем уже подписываем, коллеги. Мы не понимаем, как... Юрий Иванович, готов так? Погашение по следующему, погашение первого в следующем году, я согласен. Ну, так, чтобы мы подписали акт сдачи на, до Нового года. Нет вопросов. Варіанти рішення ситуації депутати обговорять під час засідання в Миколаївській міській раді у вівторок, 11 грудня. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Херсонському академічному ліцеї сьогодні відбувся останній відбірний етап всеукраїнського проєкту «Молодь дебатує». За перемогу змагалися школярі трьох областей – Миколаївської, Херсонської та Запорізької. Подробиці у сюжеті колег з Херсону. До Херсона сьогодні приїхали 28 школярів. За підсумками відбірного етапу, четверо кращих братимуть участь у півфіналі, який відбудеться у лютому 2019 року у Харкові. Головна мета цього проєкту – це розвиток критичного мислення у молоді. Навчити дітей висловити свою думку, слухати інших, аргументувати. В Німеччині цей проєкт існує більше 20 років. Його покровителем є президент Німеччини. В Україні цей проєкт проводиться третій рік. Цьогоріч у ньому беруть участь 40 шкіл з 12 областей України. Сьогодні тема дебатів, чи варто поступово відмовитись від виробництва електроенергії на атомних станціях. Ми хочемо зробити альтернативні електростанції, завдяки яких електростанції будуть не менш дієвими та безпечними. І цей факт означає, що люди можуть не хвилюватися про свою безпеку та фінансові потреби, бо вони є дуже економними. Я хочу сказати свій власний аргумент за те, щоб залишити атомні електростанції на території України, адже на даний час вони виробляють більше, ніж половину усієї електроенергії, що йде від України. І я вважаю, що країна не може так просто відмовитись від такого великого ресурсу електроенергії. За правилами гри двоє учасників виступають за, двоє – проти. У кожного є по 2 хвилини для вступу і по 1 для висновку. Вільна дискусія з аргументами і запитаннями триває 12 хвилин. Можемо поступово, як вже звучало питання, ми поступово відмовляємося. Тобто це не буде зразу все закриття і на цьому все. Ми будемо поступово вводити сонячні батареї і вітряки по території України. Альтернативні види джерел енергії не є досконалими, вони також несуть екологічну небезпеку, якщо згадати сонячні батареї, які у своєму складі мають дійсно дуже важливий, але шкідливий елемент. Натомість вітряки також мають екологічну небезпеку, вони створюють радіошуми, які дійсно дуже заважають флорі та фауні місцевості, на якій вони розташовані. Тому ми виступаємо за те, щоб залишити виробництво електроенергії на атомних електростанціях України.
Це цікава тема і актуальна, тому що більшість людей замислюються про те, що в нас забруднене середовище, це впливає на життя людей, на здоров'я. І тому, ну, як я вважаю, то здоров'я – це найголовніше, що в нас є. І тому ця проблема, яка існує в радіовідходах, випромінюванні і зв'язана з АЕС, є дуже важливою та актуальною. Сьогодні ми розглядаємо дуже актуальну, на мою думку, тему. Я із міста Южноукраїнська, і це, як відомо, місто-спутник. Тому, дійсно, тема дуже актуальна щодо відмови від атомної енергетики. Брати участь у проєкті «Молодь дебатує» можуть учні старшої школи, починаючи з 9 класу. Кожна людина повинна мати свою власну точку зору і вміти її доводити. Тому такі дебати, вони розвивають тобі можливість аргументувати і знаходити потрібну відповідь на якесь питання. Цей проєкт дає мені ось як правильно висловлювати свою думку. Вона навчає знаходити людей певні точки прикосновення. Сила переконання – це один з важливих критеріїв оцінювання дебатантів, говорить член журі Василь Зубенко. Ряд критеріїв організатори розробили. Це таке, як знання, це обізнаність тематики, знання цієї теми. Далі вміння висловлювати свою думку, як формулює промови, вміння вести діалог. За результатами відбірного етапу до півфіналу дійшли Богдан Козлов – Запоріжжя та два представники з Херсона. Крістіна Кушніренко – учениця академічного ліцею і Євгенія Подурець – загальноосвітня школа номер 30. У Великокоренинському будинку культури відбувся концерт. Відзначали 20 років з дня, як заклад став закладом культури міста Миколаєва. На глядачів очікував парад творчих планет. Як це було, бачив Олександр Гордієнко. В цьому будинку культури різними галузями творчості займаються понад 200 вихованців. Сьогодні демонструють творчі здобутки. Сьогодні в нас парад творчих планет, адже будинок культури, він повний планетами творчості. У нас зараз працює 16 клубних формувань та гуртків, всі різного напрямку, для наших дітей, для нашої молоді. Всі наші гуртки, вони є безкоштовними для наших жителів і наших дітей. На концерті по черзі виступили всі вихованці. Я займаюся 6 років. Наш колектив називається «Максимум». Наш колектив невеликий, але ми танцюємо гарно. Мені дуже добре. Я живу в Варварівці, але я сюди їжджу, тому що мені тут подобається. І я тут добиваюся своїх можливостей. В концертній програмі виступили ансамблі народного танцю, сучасного. Були колективні та сольні виступи вокалістів. На одній сцені виступали і діти, і дорослі. Сьогодні ми підготували дуже цікаву сучасну пісню в сучасній обробці «Неси Галя воду». До речі, мене звати Галя, тому пісня буде про мене. От. Концерт тривав півтори години. В перервах між піснями та танцями учасники робили подарунки глядачам, глядачі – учасникам. Я рада і благодарна, що у нас в Кореніх є... Я рада і вдячна, що у нас у Коренисі є стільки зірочок. Вже які подорослішали, які подростаючі покоління. Що вони прославлять Корениху не тільки на цьому концерті, але й в майбутньому в Україні, нашу велику Україну. В будущем нашу велику Україну. Статус та назву «Міський заклад культури Великокореницький будинок культури» надали в другій половині 1998 року внаслідок ліквідації селищної ради Великої Коренихи. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв. На YouTube-каналі слухайте на хвилях українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся та бажаю мирного вечора.